воскрісь і молебні за перемогу нашої української зброї, за здоров'я наших солдатів і за мир у нашій державі, щоб більше не було цієї війни. Також солдати дуже крепко просили і благословіння, і техніку освятити, і молитву прочитати, дати іконочку, дати хрестика на груди. І побачивши на свої очі ту розруху, і навіть попавши під обстріл в місті Попасному, також Луганська область, де ми втікали з подва, і бачивши ту всю розруху, це страшну біду, що ми там побачили. Ось. Але, коли ми привезли ту допомогу, і бачивши радість наших солдатів. Понад 10 чоловік, завдячуючи Сановолинській єпархії, потрапили додому і святкували Різдво. Сьогодні ми радіємо з ними, що вони можуть святкувати Пасху вдома, в своїх сім'ях. В більшості це відбувалося таким чином, коли батьки просили священників, щоб все ж таки вони проявляли ініціативу і їхали, і просили різними шляхами, щоб все ж таки повернули військових додому. Коли я говорив з Володимиром Арсенієм, намісником Лаври, він мені шалівся, каже: «Отець Валентин, ми Лавру преобразили, хто був в Святогірській Лаврі ще до початку війни, та сьогодні вона красується». І він каже: «Ви ще один храм не завершили». Кажу: «Знаєте, Володико, а може Господь вам дав унікальну можливість допомагати людям, те, що не лише храми будувати, а займатися тим, чим ми повинні займатися, віддавати все, що є в церкві, для тих, хто цього потребує. Але коли ми сьогодні назбирали 150 тонн, повірте, виникла проблема, яким чином церква зможе доставити весь цей великий груз, всю цю допомогу на схід. І я дуже вдячний сьогодні, особливо нашим волинським волонтерам, тим людям, які сьогодні просили не називати свої імена. Я хотів всіх назвати, але я бачу, що Господь знає, ми вам допомагаємо. Але одне з імен сьогодні, звичайно, назву, це Наталія Боярина, це людина, яка постійно нам допомагала, коли ми визволяли полонених, людина, яка контролює процес і в часі визволення полонених, яка нам допомагала в багатьох аспектах. І сьогодні вона нам допомагає машинами, щоб ми мали можливість і для Лаври, і для військових в зоні АТО довести. Я вдячний всім отцям благочинним, які відгукнулися на цей поклик. І ще раз повторюся, миттєво зібрали таку велику кількість допомоги для біженців і для наших військових. На сьогодні, протягом всієї війни, яка триває на Сході, через Волинську єпархію пожертвували для потреб лише армії, понад 1 000 000 гривень. В продуктових наборах допомоги для армії і для біженців вже ми сьогодні нарахували понад 1000 тонн. Тобто 150 тонн – це лише за час посту, а за час війни понад 1000 тонн Волинська єпархія через благочиння, через волонтерів, через інші єпархії, через добрих людей направляє, направлятиме і буде направляти для наших військових і для біженців.